Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Якщо говорити про музичні візитівки міста Хмельницького, то серед відомих імен однозначно буде гурт «Станза». Це хлопці зі своєю естетикою музичною, це хлопці зі своїм звучанням, це гурт, який має свою життєву філософію і однозначно має таку чималу вже історію. Беруть участь вони у різноманітних фестивалях музичних, благодійних акціях, концертах по усій Україні. І я дуже тішуся з того, що сьогодні у мене у студії під абажуром Андрій Журба, це фронтмен гурту «Станза». Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бачити тебе. І ми вам раді. Андрію, я пропоную от нашу сьогоднішню бесіду розпочати саме з музики. Тому що у вас її стільки, і стільки вона дійсно різноманітна. І якщо ти не проти, ми зараз от покажемо нашим глядачам, для того, щоб хто не знає, познайомився, хто знає, згадав. І все ж таки, що це є гурт «Станза», ми покажемо їм п'єсу. Такий маленький фрагментик. Добре. Давай. Андрій Журба, фронтмен гурту «Станза», сьогодні у мене під абажуром, і ми в прямому ефірі. До речі, якщо маєте бажання спілкуватися з нами, телефонуйте, і ми будемо раді чути вас. Можна запитання, можна свої якісь бачення, можна свої якісь враження від концертів. Андрію, от ми вже почали розмову, навіть коли йшов цей, частинка того кліпу, там гурт «П'єса» – це, власне, 2009 рік, так. Коли ви почали називатися «Станзою». Да. Так, це якраз десь влітку 2009 року ми взяли назву «Станза». До того ми, взагалі гурт «Станза» – це він з'явився як на базі гурту «Крестовий поход». 96-й рік. 96-й рік – це в нас був перший альбом, який ми офіційно видали. Він називався «Небо в огні». І якраз… Це ми проіснували так до 98-го року, потім… Велика перерва була, так? Да, була потім велика перерва, потім ми там працювали з різними музикантами, у нас були окремі індивідуальні такі особисті проекти. З Хмельницькими, так? Валєвська, Пономарьов, так чи ні? Ну і Пономарьов був, і Валєвська була також, да. І з Андрієм Клименко. Навіть ми там робили, якраз в нього був, по-моєму, називалась програма «25-й час». А потім, після цього, ми якраз вирішили зібратися заново. Це позвонив мені наш гітаріст, тодішній гітаріст, Саша Ролдугін і Саня Чагайна, наш барабанщик. Він позвонив і каже, давай зберемося заново. От ми тоді зібрались і… Ой, ми там міняли, у нас був проєкт, називався він і «Фаренгейт», потім опять «Крестовий поход», а потім, коли вже така була більш-менш певна вже концепція, і склад помінявся, і ми взяли, вже ми на студії ФДР в Києві писали оцей альбом наш перший, як «Станзи», і тоді ми взяли назву «Станза». Ну, напевно, тільки лінивий журналіст не питає, а що це означає «Станза»? Ну, «Станза» – це мелодійна строфа.
Але це такий, я не знаю, як сказати. Взагалі це було так. Одне на назву взяли, я можу навіть згадати, був і якийсь кодекс, і якийсь таймер, ми там перебували, що там тільки не було, а потім просто взяли тако словник і тако тиць пальцем, і попали в станзу. І коли прочитали, що станза – це мелодійна строфа, подумали, о, це якраз це воно, саме те. Це воно те, що нам потрібно. Да, те, що нам потрібно. І так ми сталися. А от ти пригадав «Крестовий поход» та, і «Небо в огні», перший альбом. Та, і, я... До речі, який ми писали на Поділля Центр, от там от в студії, і писав його Олег Фіщук. Є тоді. Таке, да, та, є да. Таке. Якраз бачу, це так от було. От якраз от фотографія, я та, бачу. До речі, да, та, це ця студія, да, вона Олег. Досі існує, вона є. Ми повернемося до альбому «Небо в огні», і там звучала така баладна пісня, бомбезна, я її дуже люблю, до речі, вона мені дуже подобається, «Чорний ворон». Так. От, автор, ваш ну, автор? Я її, да, я її написав, що я служив в армії, служив в центральній групі військ. Це була ну, Чехословакія, ще тоді Чехословакія, на території Словаччини у нас була частина. І тоді, коли якраз її написав, а потім вже, коли я почав як вокаліст, гурт такий у нас був, спочатку вони називались СВВ, потім, коли я прийшов, ми вже почали називатись «Авалон», а потім вже був «Хрестовий поход». Ти багато да, ну, пам'ятаєш. Музикантів пройшло через ці проекти дуже багато. І якраз таких музикантів, що варто згадувати їх. І, до речі, завдяки от нашому першому гітаристу Сані Ралдугіну, от ця пісня, вона... був винайдений перше аранжування її, це от було завдяки Сані Ралдугіну, і тоді ми от вдвох записали з ним це таку демо-версію в нього, в його батьків вдома на касетний магнітофончик. Ми так записали. І воно, ой, я навіть не знаю, чи роки, може збереглось, воно не збереглось, то навіть тональність була інша. Ну. Є теж одна версія, я натрапила на неї в Ютубі, ну, напевно, це вже значно пізніше, але фрагмент ми можемо показати нашим глядачам «Чорний ворон». У прямому ефірі я зараз розмовляю з Андрієм Журбою, це фронтмен гурту «Станза». У кожного гурту є, в принципі, пісні, які на концертах дуже чекає публіка, особливо фанати. От, напевно, що вони є такі у вас? Ну, є. Є, вже ж, ну, наприклад, там з нашого першого альбому всі там чекають. Це «Птиця», «Ангел», «Ворон» той самий, який ми вже співаємо в, ну, в складі «Станза»,
потім там «День і ніч», «Ти підвелася з колін». «Ти підвелася з колін» – «Ти підвелася з колін», та ми ще побачимо фрагмент в цій програмі також, от, да. Але можеш продовжувати. Да, «Ти підвелася з колін» – це в нашому першому альбомі, це була єдина пісня україномовна. Вірші до неї написала городоцька поетеса, у нас така є дуже талановита, дуже шикарна поетеса Жанна Грєль. І от завдяки, було декілька версій різних текстів, я там нікого не хочу образити, ще є одна, ви її знаєте, але я не буду говорити, талановита наша, да, Хмельницька теж писала на цю пісню вірші, але чомусь так вийшло, я не знаю, так я собі порівнював, вже коли на студію приїхав, оце я вибрав цей текст іменно Жани, і він дуже класно вписався, і ми пішли цей. Ну, не писали ми тоді українською, бо я знаю, що ці питання завжди, чого у вас багато російського. Що, зараз ставлять запитання, да, такі? Ну, хто нас знає, то, я думаю, що не ставлять так в голос, але, скоріш за все, поза спиною, скоріше, такі розмови йдуть, але... Ну, от... можливо, це тому, що країна змінюється, і змінюється музика, та, і змінюємося ми. От, і, можливо, хочуть просто від вас чути теж обов'язково. І таку музику. Наш, так? Оцей альбом, який має вийти, ну, буквально там за місяць, він має з'явитися, він переважно україномовний, там здебільшого україномовні пісні, є там декілька англомовних пісень, є російськомовні пісні, які були написані вже дуже давно, і ми їх по-любому і збиралися включати в цей альбом. Раніше не писали, тому що тексти якби завжди писав я, і для того, щоб ну, писати, треба було мислити українською мовою. І зараз це мені у вже... У вас з дитинства не було української мови, так? Ні, чого? У мене так... мене батько львів'янин, мама в мене з Санкт-Петербурга. Росіянка. Да, росіянка. Тобто бабушка там з Сибірі десь. Ну, взагалі-то я на 25% тільки, тому що дід, який жив в Санкт-Петербурзі, він був з-під Києва теж, але він давно вже за царя Гороха. На 25% хто? Росіянин, да, а на 75% українець. Але мама все життя говорила ну, російською мовою, і нас так... В родині? Мені це знайоме. У мене батько росіянин теж. У мене взагалі є знайомі, які женаті вже більше 30 років, і він все життя говорить російською, вона все життя з ним говорить українською. Але це, а як мати сприймає те, що от у нас відбувається ні, зараз? Вона дуже, війна, ні, вона, агресія російська. Вона дуже стоїть. Це, у мене ще родичі залишилися в Санкт-Петербурзі. Це тьотя і дядя там. От вони... вони так спілкуються, зізванюються, цю тему вони не торкають, ну, більше вони не зачіпляють нас, але мама вона стоїть, вона дуже проти Кремля, проти усіх цих дій, які в нас, вона така українська, хоча вона говорить на такому мощному суржику, але вона така українка вже до мозга костей. А, і в нас так, ну, вийшло, що певно, оце, оці події, які нас всіх перетрусили, і ми взагалі усвідомили те, що ми українці. Ми не просто там чиїсь десь під кимось, з кимось, хтось там якийсь брат, сестра і так далі. Так, який і не дивлячись оказався... на те, що ми родом, в принципі, наше покоління з Радянського Союзу, так, ми, так. Є, ми який, є українці. Який на вже оказалось, що це і не брат, і не сестра, а це наші вороги, але, ну, як сказати, то це в нас оцей дух український, він нас переважив, і зараз ми дуже багато спілкуємося українською мовою, ми пишемо пісні українською мовою, не тому, що це в тренді, а тому, що, ну, по-перше, українська мова дуже співуча, і ми завжди хотіли це робити, але в нас не було... ну, от можливості, тому що треба було мислити українською, Андрій, а коли чужі... вперше от прозвучала пісня «Україна, ти піднялася з колін»?
коли вона вперше прозвучала? Ні, вона таки прозвучала, вона вийшла в 2010 році, і вона, до тобто, речі... Тобто ще задовго до задовго, того, по суті, задовго. До Євромайдану, я навіть до Революції скажу, Гідності? Ми не усвідомлювали весь цей от сенс, що в ній був закладений. Тобто, що Жанна вже писала, а потім вона каже, невже ти не розумієш, про що я писала? Я кажу, що Жанна, я... А коли вже сталася революція, коли стався Майдан, да, ти зрозуміла? Да, да. А ми фрагмент зараз можемо почути, фрагмент цієї пісні. І наша наступна пісня називається «Ти підвелася з колін». Крім того, що ви є музикантом, ви ще є і волонтером, і одним із засновників благодійної організації Хмельницького обласного фонду «Вікторія». Так. Що на сьогодні болить? Чим займаєтеся? Ми познайомилися з Вікою, от з Дзяною, у 2014 році. Вона прийшла до нас на базу репетиційну. І запропонувала зробити тоді от перший той, що ми робили концерт. Разом з нею концерт. Да, це він проходив в СВ на початку серпня 2014 року. Ми тоді зібрали десь біля 60 тисяч гривень. Це допомога для бійців АТО? Так, да, для бійців АТО. Тоді були хлопці з 8-го полку з нашого присутні там. І «Автомайдан» там підключався, і багато. І з нами тоді виступали «Безодня» і «Моторола». Тоді це був наш перший концерт, і після цього вона прийшла і запропонувала, давайте зробимо створити, от, вже да, створити да, благодійну організацію. І ми, от я і моя дружина, ми були співзасновниками цієї організації. Потім ми робили ще декілька благодійних концертів і так далі. Але в нас виходить так, що ми не завжди щось робимо разом. Не тому, що там когось там, просто нас запрошують кудись, ми підключаємося до якихось навіть акцій. Зараз ми бачили фотографію, да, ви і Артему Харченко ви допомагали, і зараз от хлопців із Кам'янця також допомагали та хворому. Да, ну, було багато дуже, ми якось рахували десь біля 15 благодійних концертів, ми з 14-го року дали таких, ну, досить масштабних. Але ну, це, ну, я кажу, я вже колись говорив, і, що це найменше, що ми можемо зробити. От ми музиканти, і це найменше, що ми можемо зробити, якщо ми не тримаємо в руках зброю, то робити те, що можете. Наша, да, наша музика, наше слово, я вважаю, ми... А хто на сьогодні є от склад гурту? А то мене назвали цих хлопців, мені шкода, тому що вони дійсно висококласні музиканти. Сьогодні ну, наш склад, основний склад, це Олександр Чагайна, це барабани. Барабани. Да, барабани, Славік Сокало, гітара. Славік вже з нами з 2009 року. Це фактично, от, як ми почали називатись «Станза», він вже з нами з 2009 року. Потім Вова Лапшин, це бас-гітара, і Діма Довгань.
От зараз ми їх всіх бачимо? Так, якраз всі вони є. Діма Довгань справа, потім справа наліво – це Діма Довгань, Славік Сикало, я, Саша Чагайна і Вова Лапшин. От так. Я би ще дуже хотіла, щоб ми в нашій програмі поговорили ще про один вид вашої діяльності і ще одне те, що тримає ваше життя також. Це любов до тварин. Це любов до, та навіть не любов, я не знаю, співпереживання, співчуття, підтримка. Без тварин, які не мають своєї хати, як кажуть, без хатків тих тварин, які на вулицях. От чого вони вас так турбують? Разом зі своєю дружиною, головне, що у вас це спільне. Ну, в нас то це спільне, але в нас паровозом в цьому це Таня, це моя дружина, це вона паровоз, це без неї, це в неї безсонні ночі, це в неї сльози переживання, вона пише статті, вона там, ну, щось бігає, договарюється, спасає. Я вже такий, як сказати, ну, не пасивний, але вагоном таким за нею йду. А почалося це коли і з кого? Почалося так, ну, Таня, якби вона любила тварини, не було такого. Це я просто, одна наша знайома виклала в інтернеті фотографію маленького цуценяти, і от треба знайти хазяїв. І ви почали? Ми приїхали, да, подивились на нього і забрали його собі. Це був Жорік наш перший, потім в нас вже Таня так захопилась цим. Це почалося з наших дворових собак. Спочатку це була така Роза в дворі, вона знайшла її хазяйку. Потім появилися ще собаки, потім ті цуценята по підвалах, вона там лазила сама в тих підвалах, щось доставала їх, там кормила, годувала, потім роздавала. І осталося в нас, якось ми там, вона роздала десь біля 9 цуценят, і одне в нас осталось, воно був інтеріт в нього, і він у нас, це цуценя, лежало вдома під капельницею, ми її ставили прямо вдома капельниці, виходили. Це хазяїв, цуценя з вулиці? Так, да, ну, з підвалу. Хазяїв ми не знайшли, і воно так в нас і осталось, ця Соня. Угу. Потім, а потім в нас ще з'явилась кнопа, тобто в нас така лесінка, там мала-мала менше. Оця кнопа маленька, вона сама старша, але вона сама мала, це помість там болонки, якимось, я не знаю, стер'єром. Ви ж і за кордоном відправляєте, знаходите також хазяїв, що мене дуже здивувало, наприклад. Так, в Тані є просто подруга, дуже, і вона, до речі, ця подруга живе в Германії, і вона, до речі, ще є волонтер, і вона дуже багато допомагає українським дитячим будинкам, і воїнам АТО, це постійно. Тобто машина туди йде, наприклад, там собакою, назад вона вже вертається з цим. І да, вже десь біля 8 собак було відправлено. Почалося це така Ася була, яку якась нелюдь натравила на неї свого здорового пса, ми навіть не знаємо, так люди розказували. І ви знайшли, та, їй? Ну, як знайшли? Нам подзвонили, вона забилася під бетонну плиту в цьому. Якраз в Таніної мами був ювілей. І нам подзвонили, ми визвали 911, вони там піднімали ту плиту, достали ту собаку, в неї було роздроблений повністю таз, її хотіли усипляти. Я сказав, що ні, забираю її додому. Таня каже, я не можу її, вона на мене дивиться, як я можу її усипити. Ми забрали, відвезли до Чумакова, її зробили операцію, ми її виходили. Клініка, да? Да, через півтора місяця вона вже бігала. А потім Таня знайшла і хазяїв, і от нам фотографії, вона вже там в Альпах гуляє, бігає там, хазяйка на коні, вона біля коня. Так, я ще хочу повернутися все ж таки до Станзи і показати на сам кінець тізер, такий ролик завуальований, те, що очікує в майбутньому, яке відео, на яку пісню буде. Якщо розгадають глядачі, буде дуже добре. Дивимося.
здається, я здогадалася, чекаємо на нову відеороботу. Андрію, я дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Звичайно, процвітання, популярності, бо, в принципі, музикантам це дуже необхідно. Дякую. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Завтра ми зустрінемося на цьому місці і в цей же час. До речі, цікава дуже буде зустріч. У мене буде у студії «Чинець миру». Про що будемо говорити? Микайте «Під абажуром» 20.20. До побачення.